Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Вночі ворог атакував передмістя обласного центру. На щастя, обійшлось без руйнувань та постраждалих. За добу рашисти завдали понад сотню ударів по двом десяткам населених пунктів області, зокрема із застосуванням авіації. На запорізькому та херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Макарівки Донецької області, Левадного, Малої Токмачки, Новоданилівки, Оріхова Запорізької області та Козацького на Херсонщині. Крім того, рашисти атакували з безпілотників Малинівку та завдали з десяток ударів з РСЗВ по Гуляйполю, Новодарівці, Новоселівці, Кам'янському та П'ятихатках. А також здійснили 92 артилерійські обстріли мирних населених пунктів області. Наразі зафіксовано руйнування 14 цивільних об'єктів – квартир, будинків, гаражів, прибудинкових споруд. На жаль, поранення отримали троє – жінки 60 та 66 років в Преображенці та жінка в Оріхові. Разом з тим, українські захисники дають гідну відсіч ворогу, крок за кроком звільняючи рідний край від окупантів. Вражаюче відео опублікував генерал Валерій Залужний. Сьогодні, 18 червня, силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси. Звільнення П'ятихаток підтвердила і заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Це вже 8-й населений пункт Запорізької області, що був відвойований підрозділами Сил оборони. В ході 2 тижнів наступальних дій на Бердянському та Мелітопольському напрямках за вказаний період підрозділами ОСУ в Таврія було звільнено 8 населених пунктів – Новодарівку, Левадне, Сторожеве, Макарівку, Благодатне, Лобкове, Нескучне, П'ятихатки. В цілому підрозділи на Таврійському напрямку просунулися в глибину противника до 7 кілометрів. Звільнена на півдні площа складає 113 квадратних кілометрів. Активна робота Сил оборони Таврійського напрямку триває.